Перед початком вишколу учасників розділили на групи. Вони проходитимуть навчання на 4 локаціях. До стрільби по мішенях готуються учасники першої групи. Інструктаж проводить доброволець Олександр Починок. Першим стріляв 11-річний Олександр Семирко. Спочатку трохи було важко зорієнтуватися, куди стріляти, але потім я згадав, що мені розказували, і попав. Хлопець каже, своїм результатом задоволений. Я зробив 5 вистрілів і попав в ціль 5 разів. Мені дуже сподобалося, оскільки це мій перший раз. Ну, в мене такі емоції, дуже круто. Тактичні навчання для учасників вишколу проводить інструктор Дмитро Хома. Навчаю їх тактики ведення бою, тобто переміщення, зміна рук, зміна коліна і тому подібне. Неля Шварчовська – одна з 6 дівчат, які беруть участь у вишколі. Їй 12 років, 7 з них вона у пласті. Каже, тактичні навчання даються їй нелегко. Важко саме руками тримати саму зброю, тому що вона є важка. Як розбирати та збирати автомат, учасникам вишколу показує інструктор Микола Білик. Ми від'єднуємо магазин, знімаємо зброю із запобіжника до самого низу, передьоргуємо затвор декілька разів і можете подивитися, чи немає патронів патронів. Чого навчився під час заняття, показує Давид Дудчак. У пласті він 8 років. Каже, на вишколах був не раз, тому як поводитися зі зброєю, знає. Для солдата головне його зброя, тому що це його оборона. Зброю завжди потрібно доглядати, тому що якщо ти її не будеш доглядати, вона буде ржавіти і в деяких моментах вона може тобі не допомогти. На цій локації учасники вишколу вчаться надавати першу медичну допомогу. Їх інструктує Сергій Коновал. Він показує, як зупинити кровотечу. Маркіян Просів каже, на занятті з надання першої допомоги не вперше. Сьогодні закріпить почути на практиці. Сьогодні навчусь надавати першу медичну допомогу людині, яка постраждала під час війни. Навчусь накладати жгути, зупиняти кров. Такий військово-патріотичний вишкіл для пластунів проводять вдруге, розповів організатор заходу Богдан Муха. Щоб вони могли знали, показали своїм друзям, близьким, як діяти в тій чи іншій ситуації, чи це артобстріл, чи це повномасштабна війна, щоб вони могли скласти тривожну валізку, щоб вони могли орієнтуватися, де в місті є, скажімо так, укриття, щоб вони могли знати, як правильно поводитися зі зброєю, що можна брати, що не можна брати до рук, щоб вони могли навіть дати відсіч ворогу, коли це буде потрібно. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.